Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. І так, це м'ячна вода. Добре, це таке. Так, будемо зараз продовжувати сіяти гірчицю. Зараз я зроблю курс для МТЗівки. Вона то пройшла по периметру. Але чомусь я не знаю, щось з курсом трапилось, десь він пропав. Пропав просто. Я не знаю, що він хоче робити, ну нехай мучається. Так, тут нормально все з курсом. Я ж і не пам'ятаю, що я таке продав, щоб гроші отримати. А, згадав культиватора. Так, і... дурівка вонючана. Як ви дратує, наскільки... У дурному ці курси малюю, але все одно краще, чим мучитися звичайним наймитом. А, в мене все закультивовано. Я щось не зрозумів. Що він в стороні трішки стоїть? Да, в мене немає інших таких маленьких тракторів. Тому прийшлось до ХТЗ пирскавку чіпляти. Так, що там на базі? Оу. О, ноу. А, точно, зараз поїду культивувати отут. Віця, не можна розвернутись. Так, підчіпимо зараз. Ой-ой-ой. А солярочки то що? А солярочки 47 літр. Бідуємо. Що за дриганка? Так, ну графіка. Ізи. На, нічого не робиться.
Я й не сумнівався. Ого. Це там якийсь підйом такий. Тут буде все в трави. Ці. Травичка, а потім ліс. Можливо, ось це вже попробую. Все це зробити. Ну, я думаю, нормальна площа. Або не травичка, а покрасити в лісову землю. Так, з однієї сторони буде, можливо, краще. А з іншої дорогше. Але поки тут розкидана солома. Я нічого не зможу зробити. Вона вважається як об'єкт, який буде заважати. Так, соляри я ще поменшало. Хоча нащо нам тут трава? Для чого мені тут трава? Між деревами я її косити не буду. Тим більше овечок в мене там немає. Чуть пропустив. Хочу побачити. Прикольний КАМАЗ. Чи я з цього КАМАЗа пробував і в його ніяк не знімається ось цей тент. Добре, це таке.
Ясна земля. Животная грязь. Може, ще по цій грязі бетон. Правильно. Є ж воно гроші їсть. Жахіття. Так, що там у нас? Що це за пропуск? Це такі пропуски. Стандершен, стандершен. Так, поле наше. Все. Закультивоване. Це 150 не їде. Давай, вищ. Чого речаги не? А, добре, передачі перемикаються. Спалив усього 20 літр на гектар. Як це буде 150-овський? Є. Не кажіть, що це придурочне, тут а мені в круги. Мені це МТС з цією сівалкою построює. Поїхав, дурику. Чому він не включає вищу передачу?
Так, цього небагато. Присканемо трошки. Я чу нормальну пильську. Усі валочки нові. А всього нового треба купляти. Як довго? Як довго він їде? Цю прискіпку має мотоблок тягати. Мотоблок. Ще ж потім вдобрювати треба. Грошима. Грошима, яких нема. Пандос. Пандос справжній. Це я зараз бур'яни кроплю. Треба буде глянути, що там до пиворами тої ставити. Ні, пиворама там буде одна, єдина. А якісь мебельні заводики будуть в інших місцях. Дуже-дуже помалу. Клікай скоріше. Задовбало. Задовбало. Ух, на дворі вітерець бушує. Робоча ширина 16,9 метра. Нема тут такої ширини, там 16 писали. Ну дивіться. Все понятно. Нас обманули. Сівалками біда трохи, нема нормальних сівалок, я вже моди дивився. Ну, типу, вони якісь дорогезні. Такі, звісно, купують, що зразу без культивації. Ті, два, чотири, п'ять. А от сажалками цікавій.
Тут є всілякі там такі забавненькі. Такі. Багато. Багатенько. 200 дешева і при там 6 метрів. Та просте таке до мотоблока. Добре вносить, та й все. Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Сипає, сипає. Так. А ну в баню. Та його якась. Що йому робиться? Я знаю, що йому робиться, бо я взяв это, розворот. Ідіотина дурна. То вже не смішно. Поїхав. Штучний інтелект. Так, що ми маємо? Тут в нас 21. 50 кубів. 50 кубів. Це вже не моє поле, я його продав. Це теж не витоплено, так. Комбайн наш новенький. Вишурувався трошки. Так, я думаю, що я буду продавати. Мабуть, мені треба буде курника продавати. Потім будемо купляти то якогось побільшого трохи. Курника, курей. Не знаю, ці бункери, може, теж одного продам. Газу, газу. Стефан. Майже остатня пшениця. Де я представляю, мені зараз. Тобто є курс плей? Є курс плей, що реально? Він працює? Да. Я просто представив. Представив цей момент, що мені десь там 10 кілометрів пункт продажу я возиком буду возити, продавати. Тачкою. Все? Кінець. Більше чого нема. Ну, кролики, дай Боже. Що вони, мабуть, довго будуть. Звук якийсь дивний.
Ну що ж, пождемо. Не знаю, як цей С-150 заїхав десь сюди в городи. Так. Остатня прохідка. Поїду допомагати тому сіяти. Томагавку. Так, гроші кінчаються знову. Все як завжди. А мені ще ж добре його розкидати треба. Якимсь методом. Ну, методом понятно яким, але добрива немає, грошей на добриво теж немає. Печально все. Не потрібно віддавати останні гроші на це, на трактори. Так, зараз зроблю один мікроексперимент. Да, він, мабуть, працює. Що шо? Ізвість треба. Видать. Вже як по всім площам буде треба. Здесь тут посіна гірчиця. Просто якась оця солома зверху. Щось з цієї сторони посіяно. Нам для розкидання добрива треба щось. Так, пужіть зараз гляну, коли я продам цю, як його. Що у нас там? Гречка, гречечка. Ноябрь. Зараз август. Оп. Оп. Не знаю. Навіть не знаю. Мені вже нема що продавати. Єдине, що є там одна. На базі, де там? Шнель-шнель, де та база? База-база, афробаза. Снести. Ця штука зноситься? За нуль. Нуль.
Производство не пусто. Що? Производство не пусто. Будь продане. Окей. У 23 тисячі. Ми багаті. Нема, не можна. Чому вона не повертає камеру? Повертає, не повертає. Це не продається. Бачите, тільки назад нажав. Цікаво, да? Мені теж. Да. Все одно навіть мішка добрива не купимо. А нам їх треба десь два. Де це 150-й? Відчіпляй. Аміачна вода. Що таке аміачна вода? Жидке добриво. Жидке добриво? Нічого собі. А, мені ще штрагербіциди там внести. Ну це повний капець. У нас все погано. Здесь ще на базі там трошки було. Трошки. Коли ж я розбагатію? Гайн заправитись не можу. Може на базі є там яка каністра. А, тут мене добре воює, 100%. Ні, нема. Там насіння. О. Нічого собі. Вже нашкребемо. Солярки би ще десь нашкребти. Солярку і печально. Солярки ніде немає. Коли воно перестане оце фрізити? Взагалі не знаю. Навіть не уявляю. У нас там якесь виробництво медовухи є. Його купити можна? Ну, звуки тут 150 тисяч гривень. Яка ж тут виробництво медовухи? Це що таке? Шахмати? Да. А на 20 метрів він тут розкидає. А ну да, мабуть. Все. Добре, дивіться, це що? Там траца ізвість, там не треба.
Ми віримо в його. Пирскавкою, звісно. Зі сторони я виглядаю забавно. Це виглядає мега потужно. Звук такий, як будто тяжко. Тяжко їхати. Так, сіємо, сіємо, сіємо. МТЗ Т-150. Як завжди, я підзадовбенився. Гроші кінчаються безбожно. Я вже не знаю, вже скоро буду продавати городи, щоб на інших городах щось посіяти. Я не уявляю, як на цій карті можна грати на складному рівні складності. Просто важко представитися, треба топтатися на місці. Задовбенився. Треба на нову техніку. Не трактори, з тракторами в мене все чікабамбоні. А навісне. Навісне треба оновлювати. Ну, добре, хоч не СЗ-36. Ще ж тут зараз знову носити гербіциди, яких у мене не вистачає. Пандосик. Так, а що це 150-й там? Ні, не кажіть. А що то? А чому він став? В чому прикол? А може заглох? А, блін, паливо. Кушлись. Хочеться купувати все-таки каністру. Я забувся, що в мене тут голяк повний. 7 тисяч гривень. Так, 7 тисяч гривень, 180 літр. Це за літр, що ми маємо? Це дешевше, ніж в нас в Україні зараз. Реально дешевше. У нас зараз на деяких заправках за 100 літр буде 7 тисяч. Да, так що ще в ігрі нормально.
Сіпає. Так, я щось хотів зробити. А, гербіциду до Т-150-го. Хетезика. Зараз в той кінець доїдемо. А я взагалі-то хотів хетезик, де він? Хетезик, хетезик. Давай, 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 давай. Самий найдешевший трактор при Мурзуса. Ні, я як зрозумів з ФПСом, це дана локація, на ній він просто не може бути нормальний. Відеокарта працює на 20%, 30, там 40 з сили. Процесор 15. То можна поверх цієї ферми, я навіть вчора поверх ферми запускав ще одну ігру, ставив наймита, фермі наймит робив, а я собі там в 7 Days to Day грав на ультрах. Ну то забавно. І в чому прикол, що в 7 Days FPS на 5 кадрів тільки був менший, чим без ферми грати. Бужіть, я не пам'ятаю, отут я, да, там я добрив, ой, не вдобрював, а це от. Ой, їх. Так, що це 150-й? Ні, якраз добрива на це поле хватило. Треба буде вже взяти сівалки випорожнити. І з їх взяти ще добре. 4000. Подождіть, що я купив? Де гроші дівось? А, солярки 7. Да це капець. Рожори. Їдять гроші. Зараз знов все стане. На півмільйона треба тримати, щоб заплатити за роботу.
Прохідьте. Так, вже я все досіяв. Вертаємось на базу. Так. Ех. Гроші наші кінчаються. Іду хоч трішки ту грядку закидаю. Помалу їде. Да, але прикол в тому, що я його можу продати дорогше, чим того хетеза. Забавно, да? Мені теж. Да, будь не набагато, мені хватить саме на гектар. Один гектар. Нічого, на більше. На 1,5 гектара. Там поле непогане таке. Велике. Що там? Площа 14. Що тут сіють? Що це? Це червоний буряк, мабуть. Дивіться, мені здається помінялося, це вже не росте це є, як там воно, пастернак. Ні, блін, дивіться, він кругом. Мені здається, на другому полі був теж пастернак. Ні, нічого не змінилось. Це жах. Жахтя. Соняшник. Тут ще поле є. Забавно, до його понад озером їхати. Не як поле, воно щось купляється разу з... Не знаю, 205 написано.
No, мои деньги. Где мои деньги? Не доеду я до конца. Чуть-чуть не хватить. Не, еще пропуск. Не. Не, 5, 3, 2, 1. Все. Немає, немає грошей. Ну, зато мене комбайн. Пар. Чуть би не врізався. Можна піти поспати, і нам копієчка прийде. Так. Печінка. Може, розширювача бункера продам. Прийдеться продати. Бо не хочу гречку зараз продавати. Тому що, як буде ціна більша, ходить, ми втратимо на тому. Єдине, що можна було продати. Зовсім цуть. Це все, що дало? А, прийдеться все-таки камазиком продати десь на 1 тонну. Поїду в Євросейм. Там ціни нібито не сильно різняться. Ну да, навіть в Євросеймі нібито саме бідка. Майже. Я ж гірчиці ще не сіяв. Молотити молотив, а сіяти ні. О, капець. Де тут ці тормоза? О, ну. От і нормально. А їхати за прицепом. Або ні. Ні, треба їхати.
А я не поняв, а чому ХТЗ не працює? В чому диво? Надіюсь, я не давлю його. Поки що ні. Так, зараз я куплю за 150. А він у нас стоїть, ай, ай. Ван мішочок. Брум-брум. Ох, заводиться довго. Давай, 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 давай. Все. На цьому відео завершене. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пальці вгору, дзвіночка натискайте. Всім до побачення.